Знайомство із професією. Поліцейські Полтавщини провели день відкритих дверей для студентів правовиків Аграрного університету. Правоохоронці познайомили студентів з умовами роботи, оперативників, специфікою роботи поліції та продемонстрували сучасну криміналістичну лабораторію європейського зразка. Детальніше у сюжеті. Студенти-другокурсники вже зібралися біля відділку полтавської поліції. Перше, що привертає їх увагу – ось цей автомобіль. Це криміналістична лабораторія, яка укомплектована найсучаснішою технікою та обладнанням, завдяки яким слідчі оперативно виявляють та фіксують сліди злочинів різного походження. Автомобіль розрахований на 3 пасажира, він грузовий, обладнаний стаціонарним місцем для спеціаліста або слідчого. Лабораторія оснащена сучасними засобами пошуку та вилучення слідів балістичного походження чи вибуху, що можуть перебувати на значній глибині в ґрунті або навіть під водою. Обладнаний ноутбуком, обладнаний електромережею 220 вольт, інвертер, додатковий акумулятор, повністю автономний, має генератор, який в разі довготривалого використання, якщо акумулятор може підсісти, за допомогою генератора можна запитати мережу. Уважно слухає поліцейського другокурсниця Анастасія. Студентка каже, найбільше її вразило те, як швидко та оперативно відбувається зняття відбитків пальців з місця злочину. Ух ти ж, це нужна така, це магнітилась. Потім вони направляються до експертного центру, де вони їх збирають зі слідами, які були внесені в базу, та ідентифікуються. Нам багато чого нового розповіли, як проходить слідство, як беруть відбитки пальців. Дуже багато такої інформації, якої трапляється в нашому житті. Знайомство з професією правоохоронця провели поліцейські Полтавщини. До районного відділку поліції вони запросили студентів-другокурсників спеціальності «Право». Гості познайомилися зі специфікою роботи чергової частини та умовами роботи оперативників. Ми, як працівники поліції, показали студентам саме приміщення Полтавського районного управління поліції, чергову частину, як працюють наші оперативні підрозділи. Також було показано працю слідчого управління, а саме криміналістичної лабораторії. Зокрема, студентам провели екскурсію інтерактивним тиром, де покращують свої навики у стрільбі працівники поліції. Перед тим, як здійснювати навчальні стрільби, працівник поліції проходить інструктаж цільовий, надавши всі правильні відповіді, допускається до стрільб. Та навіть навчили запускати справжнього поліцейського дрона. Дивіться за дроном. В управлінні кажуть, подібні дні відкритих дверей поліцією міста планують проводити і надалі. Аби авторитет поліції зростав з кожним днем, а лави управління поповнювалися молодими та перспективними спеціалістами. Анастасія Антонюк, новини «Правда тут».